Другий день олімпійських змагань, друга бронзова медаль у скарбничці України. Її виборов шпажист Ігор Рейзлін. Золото в цьому виді спорту серед чоловіків поділили між собою представники Франції та Угорщини. Про підсумки олімпійського дня у деталях Леонід Веселков із Токіо. Другий день поспіль наші українські атлети дарують нам з вами радість, свято і нагороди. Другий день, друга медаль. Медаль у нас фехтування. Ігор Рейзлін. 37-річний українець сьогодні дебютував на Олімпійських іграх. І дебют вдався. На шляху Ігор розібрався з двома швейцарцями. Потім в чвертьфіналі він здолав головну сенсацію сьогоднішнього дня, 18-річного фехтувальника з Єгипта Мохаммеда Ель-Саєда. Суперником в півфіналі у Ігора був француз Ромен Канон. Бій був дуже серйозний. Бал в бал, укол в укол, атака на атаку. Боролися, змагалися. Наприкінці Ігор намагався провести більше активні атакуючі дії, але Ромен ловив його на контрвипадах 15-10, і Канон вийшов до фіналу, а на Ігоря чекав поєдинок за бронзу проти дуже серйозного суперника. Андреа Сантареллі, бронзовий призер останнього чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи, і з Сантареллі також була дуже напружена боротьба за бронзу. Розпочався поєдинок з того, що Ігор програвав вже 0-3, і коли після нагородження спитав його, які були думки за такого рахунку, він сказав, що треба було працювати. Це фехтування міг і я повести 3-0, але було 0-3, і я боровся, я вірив в себе, я віддав всі сили боротьбі. Він зрівняв рахунок, він повів рахунку, італієць відігравався, але кінцівка була за нашим фехтувальником. Ігор Рейзлін сьогодні приносить Україні бронзову індивідуальну, я підкреслюю, нагороду. Чому індивідуальну підкреслюю? Тому що попереду у нас ще командні змагання, і команда України є одним з фаворитів цього турніру. Будемо вірити в наших хлопців. 18 комплектів нагород розігрували сьогодні в Токіо. Ну і почалась змагальна програма в плаванні, і одразу у Сполучених Штатах Америки з'явилися нагороди. За один день вони вже десяток назбирали, причому 6 з нагород були саме в плаванні. В стрільбі у нас знову сьогодні четверте місце, як і вчора. Сьогодні Олена Костевич в стрільбі з пістолета на 10 метрів зупинилася за один крок від медалі. В тенісі змусили трошки понервувати нас сестри Кіщінок. Надія та Людмила в парному розряді все ж таки виграли і вийшли в наступне коло. Також не все легко було і у Еліни Світоліної. Вона сьогодні грала проти німкені Лоурою Зігмунд і віддала суперниці один сет, але в вирішальному третьому сеті на класі впевнено довела до перемоги свої справи. І тепер наступною суперницею у Еліни буде Айла Томлянович з Австралії. До цього спортсменки тричі між собою зустрічали. Єліна всі три рази перемагала. Сподіваємось, в Токіо ця серія продовжиться. В спеку неможливо було знаходитись на трибунах. Це спеціальна хустина, яку треба намочити, потім викрутити, а потім і тренери, і атлети, і журналісти. Хтось одягає ось так, хтось одягає на шию, але вона рятівна, реальна. В Токіо така спека, що ці девайси допомагають і змагатися, і працювати. Вболівайте за наших спортсменів, слідкуйте за новинами з Токіо. Леонід Веселков, Віталій Годованюк з Олімпійського Токіо для глядачів 5-го каналу.